Всім привіт, друзі! Дивіться, оце є для мусульман свята книга. Це Коран. От. Це Коран. От. Але він на їхньому язиці. От. Це трофейний Коран. От. Я з повагою відношусь до любої віросповідання. От. І хочу сказати, що я б віддав цю книгу тій людині, якій дійсно вона потрібна. Тій людині, яка вірить і для якої ця книга є свята. От. Так що пишіть в коментарях, от, чи є в мене такі друзі, яким ця книга буде потрібна. От. І я її відправлю, відішлю, подарую тій людині, якій вона дійсно потрібна. От. Так що ще й трофейний. Така книжечка. Ну, для мене ця книга, вона просто свята як книга. Це книга. От. Я дуже люблю книжки. От. Так що якось так. Всім добра. Пишіть в коментарях, я потім відберу. От. Почитаю, кому дійсно вона потрібна, я її подарую.